Проблема торгівлі людьми більш реальна і близька, ніж здається. Лише за даними Міністерства внутрішніх справ України, з 2012 по 2018 жертвами рабства стали 1300 українців, а Міжнародна організація міграції взагалі нараховує 230 тисяч наших співвітчизників. Є таке поняття, закон про протидію, запобігання та протидію торгівлі людьми визначає такий статус, як особа, яка постраждала від торгівлі людьми. Цей офіційний статус надає Міністерство соціальної політики. За 2012-2019 роки встановлено 45 статусів особам, які постраждали від торгівлі людьми. Це мешканці нашої Дніпропетровської області. Серед них, якщо за гендерною ознакою, 28 – це жінки особи, 17 – це чоловіки. У цей день просвітницькі заходи одночасно відбуваються на залізничних вокзалах по всій Україні. У Дніпрі ж ініціативу на себе взяв Департамент соціального захисту населення Дніпро-ОДА спільно з громадськими організаціями А21 і Промінь Дніпро. Аби хоч якось убезпечити людей, активісти проводять різного виду заходи, розміщують інформаційні плакати, спілкуються з мандрівниками та роздають їм інформаційні листівки. Там дуже важливо те, що є номери телефонів, перш за все 527, це всеукраїнська телефонна лінія, куди можна зателефонувати і дізнатися, як безпечно їхати за кордон з будь-якою метою, що робити, якщо з тобою сталася біда за кордоном, як себе убезпечити родичам, в кого, скажімо, їхні близькі потрапили у складну ситуацію. А також, скажімо так, говорять про місцеву допомогу, куди можна звернутися в нашому місті, в області, для того, щоб такої ситуації не було. Окрім цього, на вокзалі показували соціальні ролики про людське рабство. Цей же день відбувся безкоштовний показ документальної стрічки «Жінка в полоні» в глядацькій залі Дніпро-ОДА. Головна героїня – 52-річна угорка, яка 11 років працювала на своїх господарів. Це про долю жінки, яка дійсно 11 років перебуває в сучасному рабстві на території одної з країн Європейського Союзу. Маріж зуміла втекти від своєї господарки і побудувала нове життя, тобто поєдналася, з'єдналася, об'єднала свою сім'ю, поєдналася з донькою, в неї народилася онука, тобто в неї зараз все нормально. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.